Луція Міхаїл Тамарек – туристи з Праги. Молоді люди займаються пішим туризмом. Свій маршрут продумали заздалегідь. Відповідно, за тиждень планують дійти до декількох визначних місць нашого краю. Ми йдемо з Свайлави через гори, а йдемо далі на Верецький перевал. Там будемо дneska спати, а пак йдемо далі на Полонина Runa. Polonina Runa a Úžok, do Úžický národní park. Člověk se líp prohlídne přírodu a užije si místní kraj, místní lidi, potkává spoustu lidí a ochutná místní kuchyni a tak dál. Je to lepší než jet na motorce nebo autem. Без фізичної підготовки так подорожувати важко, кажуть чехи. Навіть взявши з собою тільки найнеобхідніше, доводиться нести на собі чималу вагу. Важко? Важко? Можете потяжкати. 15 кіло. Клас. Луція на рівні з хлопцями несе такий самий 15-кілограмовий рюкзак. На запитання, чому подорожує таким чином, відповідає без роздумів. Я його й люблю. Он сразу отходит, а ходим спокойно. Хочемо познати світ, ну так. Круто. А от Олена, Андрій та маленька Аня люблять подорожувати рідною країною. З міста Сміла, що на Черкащині, на Закарпаття приїздять вже вдруге. За кордоном. В основному в Україні, в душі патріоти. І дуже подобається Україна. Наша Україна, вона дуже багата країна, і ми хочемо побачити Україну. Декілька селфі на фоні Воловця. Усі туристи зупиняються на цьому пагорбі, адже тут відкриваються надзвичайні краєвиди. У вас тут дуже гарна природа, неописуєма словами. Зараз подорожуємо, були у Мукачево, зараз їдемо до Санявиру. Нам все подобається, ми задоволені. Не менше вражень викликають ці краєвиди і у маленького Дмитрія з Вінницької області. Та юний мандрівник щиро переймається долею Карпат. Я хочу, щоб не вирубували ліси, бо це дуже шкодить екології і тварини, екземпляри вже стають рідкісними і попадають до Червоної книги України. Хлопець подорожує Закарпаттям з бабусею і дідусем. Ті, в свою чергу, знайшли в нашій місцевості корисний відпочинок і для себе. Лікувальні властивості тут непогані. Допустимо, проходимо процедури, як ванни, як озокеріт, водичка сама по собі лікує. Дружині дуже допомагає. Стягне, можливо, водичка. Та чоловік каже, що сферу туризму варто підтягнути, бо туристів багато, а обладнаних місць для відпочинку – не дуже. Місця відпочинку по дорозі, вони є, але їх недостатньо, і вони не належні, не відповідають, можна так сказати, європейським стандартам. Оскільки люди їздять в Європу, це бачать, і нам трішки встидно за те, що в нас немає таких місць по дорозі, як принаймні є там. Я сюди прийшов фотографуватися, нікуди викинути мусор, к сожалению. І ну, добре, що я хоч культурно чуть-чуть, та в машину поставлю, де-то там викину. Десь якщо урни стоять, то їх потім треба вибирати. Тобто вона би тут стояла, але я думаю, її треба ще вибирати. Ну, тобто, как бы, во-первых, наверное, це залежить від самої культури людей. Молоді ужгородці кажуть, що якби на такі речі в нашому краї звернули більше уваги, відпочивати б стало набагато комфортніше.